Наш кавовий партнер ОЗ Кава. В умовах карантину працюємо у форматі take-away. З собою не лише кава, а й класний настрій. Вулиця Троїцька, 3А. Там, де кенгуру. Вітаю, з вами синоптик ЕЦ з прогнозом погоди на середу, 20 травня, у Дніпрі та області. 20 травня у Дніпрі ультрафіолетовий індекс помірний, на рівні трієчки. Зате будемо відчувати невеликі геомагнітні збурення. Метеозалежним людям варто про це знати зарані. Місто прокинеться після нічного дощу і цілий день опадів більше не очікуємо. Температура повітря 14-15 градусів тепла вранці та ввечері і до 19 з плюсом у день. Атмосферний тиск у межах норми, вітер північно-західний, слабий. А за будь-якої погоди почуватися добре допоможе чиста природна вода від торговельної марки H2O. Замовляйте безкоштовну доставку і переконайтеся, H2O – це точна формула вашого здоров'я. У Марганці та Нікополі, як завжди, найтепліше. Вдень плюс 21 градус, вранці та ввечері 16-17 градусів тепла. У першій половині дня можливий невеликий дощ. У Кривому Розі та Жовтих Водах хмарно з проясненнями. Температура рівна. В межах плюс 14, плюс 18. Вітер північно-західний з поривами до 12 метрів за секунду. Мешканці Кам'янського, Новомосковська і Павлограда прокинуться після нічної зливи, тож вологість буде висока – 100%. День переважно сонячний – 15-19 градусів вище нуля. Вітер західний з поривами до 14 метрів за секунду. 20 травня – Всесвітній день бджіл. Його встановила Організація Об'єднаних Націй, а пропозицію зробила Словенія. А все тому, що 20 травня 1743 року народився Антон Янша, відомий словенський художник і бджоляр. Саме його вважають засновником сучасного бджільництва. Народився Антон у багатодітній сім'ї та міг би стати славетним живописцем. Є навіть версія, що саме він писав картини за старшого брата Лоуренца. Але історія не про фейки. До школи малювання у Відні Янша поступив у 32 роки. І складно повірити, але при цьому не вмів ані читати, ані писати. До столиці він узяв 16 вуликів із бджолами, яких дуже любив. Зрештою, Антон опинився в потрібний час в потрібному місці. Бджолами зацікавилася сама імператриця Марія Терезія. Вона відкрила школу, де Антон став першим учителем на солідній зарплатні. А що було далі, написано в книжках? З вами був синоптик ЕТ. Бувайте!